Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про кастинг на зйомку у телеквесті. Ми покажемо вам карти, які оголошує «Відкритий». Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії художня керівниця проєкту Айміна Арнаут. Вітаю вас. Так, вітаю, Тетяна, вітаю наших глядачів. Сьогодні будемо говорити про телеквест «Ми покажемо вам карти». Це дуже цікавий і важливий проєкт. «Відкритий» втілює його вперше. Такого подібного, саме такого проєкту, ще не робили. Важливість цього проєкту вже закодована в його назві. Можна дізнатися, коли тільки чуєш назву «Ми покажемо вам карти». Що це означає? Це як відповідь на відому фразу Лукашенка, яку він промовив під час повномасштабної війни, про те, що «а я знаю, там принесу карту». Так, я покажу вам. «Я вам так. покажу, карту приніс». Так. Це на цю фразу відповідь якраз. Тобто ми знаємо нашу історію, ми теж знаємо про Україну багато чого, і ми можемо показати всьому світу те, що Україна незалежна, самостійна, ми маємо свої досягнення, ми маємо свої перемоги, і ми хочемо, щоб всі українці, а також люди, які виїхали з України, пишалися нашою державою. Ну, багато можна казати про фейки, про оці міфи, які вони складають, легенди. Нічого б такого не було, в принципі. Ну, кажуть і кажуть, нащо нам слухати так те, що кажуть росіяни. Але на цих фактах фейкових побудована їхня вся пропаганда, і вони намагаються такими фактами якось псувати, розколихати нашу ситуацію в країні, розколихати настрої українців. Так, так, ну дійсно. І на цій пропаганді вони зараз підняли людей, і проти нас війною пішли ці люди, я б сказала, заражені цією думкою, що вони там когось визволяють. Ну, тобто, такі от звичайні речі, факти і інформація, вони можуть дійсно вбивати людей. Зараз багато людей страждають, і потрібно про це говорити. Це, я вважаю, дуже важливий проєкт. І хочу одразу сказати про формат. Тут в цьому проєкті, в телеквесті, будуть брати участь 6 учасників. 6 людей – це 3 дітей і 3 дорослих, але у нас не буде якоїсь там атмосфери суперництва. Тобто діти і дорослі, вони разом однією командою, так само як наша зараз Україна бореться, так само ця команда має виборювати свою перемогу. От 3 дітей, 3 дорослих, загалом так 6 учасників, і вони змагатимуться за одне єдине ціле, тобто показати на суть цього. Зрозуміло. От ви зазначили, що це б стане викликом саме для відкритого, бо ми подібного ще не робили. Яких саме викликів боїтеся, з чим будете стикатись? Так, однозначно це виклик, такого дійсно ще не робили, і вся команда, наші оператори, відеоінженери, режисери, сценаристи, навіть ну, кожен учасник, який хоч якось дотичний до цього проєкту, він вже хвилюється в такому захопленні, переймається, а що ж вийде, що так буде. Ми це якось, кожен бачить свою картинку, кожен хоче щось прекрасне внести в цей проєкт, але те, що ми отримуємо, навіть самі ми не знаємо, тому що треба все це ще втілити. І все залежатиме від учасників, дійсно, які будуть брати участь. Ви зазначили, що 6 учасників, 3 дорослих, 3 дітей. І от про вікові категорії, чому саме такі от різнопланові вікові категорії обрали? Так, за останніми дослідженнями з медіаграмотності стало відомо, що саме ці вікові групи, вони більш вразливі до фейків. Наприклад, діти середніх класів, вони постійно з гаджетами можуть читати неперевірену інформацію в телеграм-каналах, дивитися десь в інтернеті і якось на неї вестися. Так само наші люди більш старшого покоління, 60+, вони довіряють інформації, яку вони чують. Тому що зараз пропаганда, різні оці от дезінформатори, вони вдосконалюють свої знання, вміння і намагаються заплутати мізки навіть найдосвідченішим професіоналам, а вже людям, які звикли довіряти інформації, то тут взагалі. Так.
Існує така проблема, дійсно. От які правила у цьому телеквесті? Якщо хтось, припустимо, не знатиме відповідей, чи можна буде зробити там, як це звикли, дзвінок другу або десь підгледіти відповідь? Ну, насправді ніхто підглядати не зможе, тому що на знімальний майданчик всі учасники заходять без гаджетів, не буде можливості в когось запитати, але хвилюватися з цього питання не потрібно, тому що у нас будуть підказки. Кожен учасник буде відповідати на питання, і він може попросити підказку, якщо він дав неправильну відповідь. Але, як завжди буває ці але, людина повинна буде віддати когось зі своїх гравців в обмін на нашу підказку. Ага, тобто дорого коштуватиме, можна сказати, ця підказка. Так. І тоді мінус один гравець виходить, і тоді менше шансів у команди буде виграти, так? Всіх гравців, які залишаться в кімнаті і не вийдуть, вони зможуть потім на останньому нашому етапі вже знову обміняти, якщо дадуть правильну відповідь на ключове запитання. Дійсно, заінтригували, інтрига набирає обертів, наростає. От як можна долучитись до цього квесту? Розкажіть, будь ласка, для глядачів, які щойно побачили, зацікавились і вже хочуть з нетерпінням стати учасниками. Зараз ми оголошуємо такий кастинг, конкурс, відбір учасників, і це зараз найголовніше. Про те, як долучитися, ви зможете дізнатися на всіх офіційних платформах, сторінках відкритого. Там буде онлайн-форма, в якій можна заповнити свої дані. Також буде QR-код. Ми зараз бачимо його на екрані. Всі бажаючі можуть відсканувати, приєднатись, долучитись, так? Так. Так. Це посилання буде, QR-код, і там є анкета, так? От що саме потрібно буде вказати, які дані треба буде подавати учаснику в анкеті? Угу. В анкету потрібно вписати ваші ім'я, прізвище, по батькові, коротку інформацію про вас, там електронну пошту, контакти, щоб ми могли з вами зв'язатися. Так само треба вказати, чи мали ви досвід подібний, десь знімалися, можливо, якісь проєкти або якісь там конкурси з історії України. Це теж буде перевагою. Також окремо треба завантажити коротеньке відео, це візитівка ваша, щоб ви розповіли про себе, хто ви, чим займаєтесь, які хобі, можливо, якісь ваші досягнення. Це потрібно, щоб ми змогли заздалегідь трошки познайомитися з учасником і дізнатися про нього більше. Айміно, чи є якісь вимоги взагалі до учасників, до кандидатів, як саме будете обирати гравців? Як я вже сказала, перевагою буде те, що людина знається на історії України, вона зможе дати правильні відповіді. Ну, якщо вона в собі впевнена, вона розуміється на цьому, це буде плюс. Так само, якщо людина комунікабельна, вона не боїться зйомок, не проти якихось ігор, таких форматів, тоді це також буде для неї перевагою. Ми впевнені, що сміливих українців ми бачимо з кожним днем стає все більше в нас і впевнені, що буде просто велика дуже кількість охочих взяти участь в цьому квесті. Як довго триватиме от сама підготовка до проєкту і коли саме стартують ці зйомки? Ну, зараз ми тільки обираємо учасників, це найголовніший такий етап, тому що від наших гравців буде залежати взагалі весь результат цього проєкту. Зйомки вже незабаром також розпочнуться, але поки що триматиму це в таємниці. Всі анонси до телепроєкту будуть на сторінках у соцмережах, також на у новинах можна буде подивитися анонси, про все будемо повідомляти поступово. Айміно, чи були десь подібні проєкти вже ж схожі на наш, який ми запускаємо, чи, можливо, схоже з якоюсь програмою телепередачею це? Так, подібні проєкти були. Ось телеквест, ми покажемо вам карти, дуже схожі на таке пригодницьке шоу, яке показували на французькому каналі в 1990 році «Форт Боаяр». Там гравці так само мали виконувати завдання, знаходити скарби і витягнути зі скарбниці якомога більше цих скарбів. Так, а для цього потрібно було шукати ключі, відгадувати закодовані слова, і тоді вже перемога у вас в кишені, як то кажуть. Айміно, взагалі, чия ініціатива провести цей проєкт, розкажіть, будь ласка. Так, це проєкт створений разом із Національною асоціацією медіа.
відкритий долучився і виграв грант на проведення такого квесту. І дуже вдячні, що ми зможемо реалізувати цей проєкт. Дійсно, дуже корисна ініціатива, вважаємо, для суспільства зараз неймовірно актуальна. І найприємніше, мабуть, що буде для учасників – це призи. От чи плануєте якось нагороджувати, відзначити тих, хто все ж переможе в цьому конкурсі? Так, однозначно призи будуть, і не тільки для переможців. Будемо вітати всіх. У цьому проєкті не буде ні переможених, ні переможців, тому що всі, хто візьме участь, вони вже будуть великими молодцями, як то кажуть. Всі отримають призи, і я впевнена, що ці призи сподобаються. Що саме це буде, поки не казатиму, але можу трошки привідкрити секрет. Це буде стосуватися і розвитку, поглиблення знань, так само і відпочинку. Айміно, а чи буде очний кастинг, і що взагалі чекатиме на тих, хто подався на цей кастинг? Так, ми перевіримо всі заявки і оберемо якийсь перелік людей, які зможуть в цьому взяти участь. Потім ми зможемо познайомитися з учасниками особисто, поговорити з ними, дізнатися про них ще більше, ніж ту інформацію, яку вони дали. Тому тут так. Де будуть проходити ігри? От це буде якесь приміщення, чи це буде студія, чи це прямо... Розкажіть, будь ласка, про це. Ну, можу сказати, що це буде приміщення, в якому будуть проводитися ці ігри. Як зрозуміло, там повинно бути багато місця, щоб люди могли грати. Що саме за приміщення, я поки що не казатиму так само. Маємо залишити трошки інтриги, але це приміщення буде, ну, схоже для гри в квест. Ну, воно буде нагадувати оцю атмосферу. Ми передамо всім антуражам, нашою подачею, нашими всіма спецефектами і все, що ми вигадаємо, ми передамо оцю атмосферу квесту. Ігрову, так, таку так. Атмосферу. А іменно територіально, чи є прив'язка цього квесту до саме Дніпра, регіону, чи, можливо, з усієї України можуть приєднуватись, долучатись учасники? Ну, якщо учасники потім зможуть взяти участь і приїхати до нас саме на зйомки, тоді, я думаю, немає в цьому ніякої проблеми. Головне, щоб вони потім змогли приїхати, не підвели і все ж таки взяли в цьому участь. А от за історію, саме от основне, так, які періоди будуть охоплюватись? Це давня, сучасна історія? Історія буде і з давньої, і з сучасної. Тобто ми перевіряємо знання не тільки там за якийсь період, а повністю. І можна сказати, що це навіть не перевірка знань, це буде як спростування фактів або підтвердження. Багато фактів про Україну можуть бути помилковими, і люди можуть їм вірити. Насправді потрібно, ну, трошки розрізняти оці факти, де правду кажуть, де неправду. І ми будемо в цьому змагатися, покращувати свої знання, покращувати знання учасників і розбиратися далі. Дійсно важливо зараз от зберігати цю свою історію, саме нашу ідентичність, нашу культуру. От ваші загальні очікування від цього проєкту, який соціальний підтекст він має? Я думаю, що, по-перше, це буде великий плюс для самих учасників. Вони стануть більш обізнаними, вони зможуть себе проявити, показати свої знання. Так само це буде... має велику значимість взагалі для українців, тому що таким способом ми можемо дійсно показати карти усім диктаторам світу, які щось там не зрозуміли, щось неправильно подумали і сфабрикували свою історію, історію нашу, і тепер намагаються на цьому якось гратися з цим. Розкажіть, будь ласка, детальніше про анкету учасника, тих, хто нас дивиться, прослухав, можливо, що саме там треба буде подавати, які дані вносити, як це буде відбуватися? Так, ще раз хочу запросити всіх заповнити анкету. Вона буде на всіх соціальних платформах відкритого. Там буде онлайн-форма, в якій потрібно написати ваші ім'я, прізвище, електронну пошту, дані такі як телефон,
Також треба вказати, чи є у вас якийсь досвід подібний у зйомках, можливо, ви брали участь в якихось конкурсах або в якихось шоу брали участь. Так. І додатково треба завантажити ще вашу відеовізитівку, в якій ви розкажете трошки про вас, щоб ми могли дізнатися більше, познайомитися і точно знати, що ви наш учасник. Аміно, ви також зазначили, що от учасників підбираєте з родинними зв'язками дідусі, бабусі. От чому саме такий підхід вирішили зробити? Ну, оскільки у нас гра – це не суперництво, а ось така дружня підтримка, у нас буде атмосфера підтримки в команді. І тут добре, щоб вони були родичами, вони могли одне одному підказати, можливо, там якось переглядки влаштувати. Я думаю, якщо у нас немає ні переможців, ні переможених, команда з родинними зв'язками – це точно, коли за свою родину і за свою країну треба дуже добре воювати, і тому, я думаю, це буде цікаво. Дійсно, часто за родинним столом збираються родини саме обговорити історії, перипетії нашої країни, держави, кому і як в різні часи, в різні періоди було в цей час. Дякую. Ваші побажання, поради учасникам, аби перемогти і здобути призи. Я хочу побажати всім учасникам захоплюючої гри. Це буде однозначно цікаво, це неможливо пропустити, і це важливо. Тому я хочу вам побажати тільки наснаги, сил і витримки. І, звичайно, ви маєте просто бути уважними. Я думаю, що частково в кожному питанні, яке озвучують, там частково захована вже відповідь. Тут треба проявляти свою кмітливість, треба уважним бути, спостережливим, а також, звісно, не поспішати відповідати. Я думаю, так. Дякую. Ми нагадуємо, що долучитись до квесту можна буде за QR-кодом, який ви зараз побачите на екрані. Також у статті на нашому сайті буде розміщено посилання та в соцмережах телеканалу «Відкритих». «Відкритий» ви побачите всі анонси цього кастингу, конкурсу та початку зйомок проєкту. Дякую вам, Айміно. Нагадуємо, сьогодні говорили про кастинг на зйомку у телеквесті. Ми покажемо вам карти, який оголошує «Відкритий». В гостях нашої студії була художня керівниця проєкту Айміна Арнаут. Дякую. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.